Усім привіт! Після релізу 70-ї серії відеокарт 40-ї лінійки Nvidia, яка була не дуже тепло прийнята публікою, нарешті дійшла черга і до найочікуванішої народної 60-ї. І в даному випадку першими в бій йдуть TI-представники. GeForce RTX 4060 Ti – це логічна заміна RTX 3060 Ti, яка пропонує оптимальну продуктивність у сучасних іграх та програмах. Тож давайте поглянемо, що може запропонувати новинка за умовні $400 рекомендованих без врахування податків. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серця вашого комп'ютера. Вітаємо, на зв'язку Gesit.com. Під капотом референсної RTX 4060 Ti розмістився графічний процесор AD106, вже знайомої нам архітектури Ada Lovelace, з усіма її перевагами, котрий має у своєму розпорядженні лише 4352 CUDA ядра, 136 текстурних та 48 растрових блоків. Для роботи з апаратним прискоренням трасування променів передбачено 34 RT ядра 3-го покоління та 136 тензорних ядер 4-го покоління. Для текстур та інших даних маємо всього 8 ГБ звичайної GDDR6, котрі працюють через вузеньку 128-бітну шину. VRAM функціонує на швидкості 2250 МГц, що еквівалентно ефективним 18 ГБ на секунду. В тандемі це забезпечує пропускну здатність до 288 ГБ на секунду. Небагато. Підключається до системи відеокарта через PCIe 4.0, але лише по 8 лініях. Слухайте, вже зараз видно відразу декілька спірних моментів. Будемо розбиратися, як то все вплине на продуктивність та перспективність. А з позитиву варто відзначити підтримку DLSS 3.0 з так званим генератором кадрів, а також підтримку апаратного кодування в формат AV1. А знайомитися з новинкою будемо на прикладі паліт GeForce RTX 4060 Ti Dual OC. Крім зазначених раніше специфікацій, дана відеокарта може похвалитися на 6% більшою частотою в бусті – 2685 проти 2535 МГц, що позначиться як на теоретичній, так і на практичній продуктивності. Також така версія дещо збільшилась габаритно – до 250 мм у довжину та 124 мм у висоту. Проте в корпусі займатиме ті ж 2 слоти. Відеокарта, окрім радіатора із тепловими трубками і додатковим отвором на задній панелі, для відведення тепла використовує два 95-мм вентилятори. Коли адаптери прохолоджуються, вони зупиняються. Приємним бонусом слугує м'яке RGB-підсвічування. А для живлення саме такій красуні потрібен, хто б міг подумати, лише один 8-контактний конектор. Подивимося, як справляється її система охолодження. Отже, в режимі простою температура графічного процесора буде на рівні здорових 36,6 градуса, а показник Hotspot 43,5. Волохатий бублик FurMark чудово прогріває компоненти GPU, котрий тепер жарить у межах 71 градуса, з Hotspot на рівні 83. Але в іграх температури будуть дещо іншими, бо FurMark навантажує карту з фокусом на відеочіп, а ігри гарно прогрівають і пам'ять, тому цілимося в діапазон 70 градусів. Враховуючи доволі непогані температурні показники відеокарти, мабуть, і ціна має бути відповідна. А допоможе це дізнатися є каталог, у якому саме така модифікація коштує від 19 тисяч до дещо більше 21 тисячі гривень. Звичайно, можна зекономити близько 500 гривень на версії без OC. А у випадку тотального заощадження або збірки компактної системи можна звернути увагу на найдешевшу одновентиляторну паліт GeForce RTX 4060 Ti Storm X з ціновим діапазоном від трішки за 18 тисяч до майже 20,5 тисяч гривень. Далі коротко про конкурентів і звернемо увагу на тестовий стенд, тим більше з моменту останнього відео він дещо преобразився. Щоб зрозуміти ситуацію всередині лінійки, в першу чергу порівняємо новинку зі старшою RTX 4070, якій надрукували 5888 CUDA ядер, 184 текстурних та 64 растрових блоків. Кількість RT та тензорних ядер знаходяться на позначці 46 та 184 відповідно. В ролі відеобуферу маємо козирних 12 ГБ швидкісної GDDR6X пам'яті, підключеної по 192-бітній шині. Це дозволило забезпечити пропускну здатність до 504 ГБ на секунду.
У підсумку ця карта виглядає помітно продуктивнішою, а наскільки якраз і з'ясуємо. Враховуючи, що новинка прийшла на заміну вже згаданої RTX 3060 Ti, буде цікаво побачити, які покращення або зміни пропонує Nvidia за однакову рекомендовану ціну на старті продаж. Всередині її чіпу знаходяться 4864 ядра CUDA, 152 тензорних, 80 растрових блоків та 38 RT ядер. Все це має можливість працювати на частоті до 1665 МГц. Відеобуфер картки обмежений тими ж 8 ГБ GDDR6, що вже тоді викликало щире здивування у гравців. Але в свою чергу тут хоча б 256-бітна шина, тому пропускна здатність у піку дорівнює 448 ГБ на секунду. Рекомендоване споживання GPU трохи більше 200 Вт. Так як зазвичай нові карти по продуктивності наслідують формулу попередник плюс крок вверх з модельного ряду минулого покоління, то справедливо буде додати до порівняння RTX 3070, яка й коштувати зараз буде приблизно стільки ж. GPU даної картки містить 5888 CUDA ядер, 184 тензорних, 96 растрових блоків та 46 RT ядер. Це все має змогу працювати на частоті до 1725 МГц. Наявний відеобуфер репрезентований 8 ГБ GDDR6 пам'яті, з'єднаних по 256-бітній шині, та має вже знайомі нам 448 ГБ на секунду пропускної здатності. Рекомендоване споживання знаходиться на рівні 220 Вт. З табору опонентів у нас є можливість включити до заруби RX 6700 XT, яка теж коштує приблизно стільки ж. Це чудовий зразок щедрості AMD у плані відеопам'яті та своєрідного альтернативного погляду на середньобюджетну відеокарту здорової людини. Її графічний чіп може похизуватись 2560 шейдерними процесорами, наявністю 160 текстурних та 64 растрових блоків, а також 40 ядер RT. Так от тут цілих 12 ГБ GDDR6 пам'яті з ефективною частотою у 16 ГГц по шині 192 біт. І все це видає 384 ГБ на секунду пропускної здатності. До речі, з всього списку відеокарт рекомендованою споживає у цієї найбільше – 230 Вт. Серцем системи тепер виступатиме топовий Intel Core i9-13900KF. Так, без iGPU, але з енергоефективними ядрами. Враховуючи серйозні апетити процесора у базових 125 та більше 250 Вт у бусті, з температурами вирішили не жартувати та заручились преміум охолодженням. Трьохсекційною водянкою Deepcool LS720. Зазначений камінець та кулер без зайвих проблем зайняли своє законне місце на материнській платі Asus Prime Z790A Wi-Fi. Оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade DDR5 RGB має ефективну частоту до 6400 МГц та представлена двома модулями по 16 ГБ з таймінгами CL32. Крім підтримки Intel XMP 3.0 та пожиттєвої гарантії, вона має запатентовану технологію керування та синхронізації підсвітки з материнськими платами провідних виробників Kingston Fury Infrared Sync Technology. Докладніше про пам'ять ви зможете дізнатись за посиланням у описі під відео. Систему з програмами та іграми розмістили на швидкісному NVMe M2 SSD об'ємом 1 ТБ серії Kingston KC3000. А щоб нікого і нічого не обмежувати, живити систему довірили кіловатному Seasonic Prime GX 1000. Проте для нашого конфігу можна було б взяти щось і поскромніше та актуальніше з нової серії, наприклад, Vertex GX 850. Такий блок живлення відповідає стандарту ATX 3.0 та, так би мовити, з коробки підтримує PCIe Gen 5, що дозволить напряму заживити окремі актуальні відеокарти без усіляких там адаптерів. Крім того, такий харчувальник оснащений високоякісними японськими конденсаторами, багаторівневим захистом від перенавантажень, короткого замикання, зниження та перенапруги, що позначиться як на стабільності та надійності його роботи, так і на безпеці всієї системи. Ну а зібрали стенд в новому корпусі Deepcool CH510 Mesh Digital. З уже знайомими нам перевагами ATX шасі отримало чудову сітчату фронтальну панель, тримач для відеокарти та магнітну боковину із загартованого скла. Але справжньою особливістю кейсу є дисплей на передній панелі, який дозволить моніторити температури CPU, GPU та відстежувати швидкості роботи системи охолодження.
Але корпус комплектується лише одним вентилятором, тож для кращої циркуляції повітря довершили образ 3 продуктивними вертушками Deepcool FC120. Що ж, детальний опис стенду закінчили. Нарешті переходимо до тестування. Як зазвичай з 3D Mark стартуємо, де відразу фіксуємо лідера в лиці RTX 4070, яка випереджає новинку на 22-25%. RTX 4060 Ti зайняла своє законне 3-те місце під сонцем, відразу після RTX 3070. А кого новинка все ж змогла безперечно побороти, то це свого попередника, і навіть RX 6700 XT, хто б міг подумати. Першу із результатами близько 11% у Wildlife та на більше як 20% у Port Royal і Time Spy. А щодо червоного самурая, близько 30 та 10% у Port Royal і Time Spy відповідно. Звична неприязнь блендеру до відеокарт AMD має місце і тут, а зелених представників він розташував наступним чином. Новинка відстає від лідируючої RTX 4070 у діапазоні 25-30%. RTX 4060 Ti змогла випередити RTX 3070 у сценах Monster та Classroom – близько 24 та 18% відповідно. Але в Junk Shop навпаки здала позиції на майже 6%. В порівнянні з минулим TI поколінням маємо до 42% гандикапу в сцені Monster. У V-Ray Benchmark, який традиційно працює лише з GPU від Jensen Huang, маємо цікаві результати лише після лідера RTX 4070, яка продуктивніша за новинку на майже 25% по обох показниках. RTX 4060 Ti показує гірший результат за 3070 на близько 3% в CUDA навантаженнях. А от в RTX навпаки, кращий на більше ніж 5%. У порівнянні з попередником, V-Ray фіксує прогрес новинки близько 12% у CUDA та дещо більше 16% у RTX. У Handbrake інтерес результатів полягає в тому, що RTX 4070 з новинкою мають майже однакові показники, але все ж із перевагою старшої картки у 1,5%. RTX 4060 Ti випереджає таким чином як 3070 на близько 30%, так і 3060 Ti приблизно на 32%. Ну а щодо RX 6700 XT, вона показала кращі результати за обидва ампер, але в порівнянні з новинкою все ж пасе задніх. На більше 26% Full HD та майже 7% в Ultra HD. Як можемо бачити, цілком очікувано лідером цього забігу стала RTX 4070 із перевагою над новинкою у середніх 20%. В свою чергу RTX 4060 Ti ділить умовне друге місце з RTX 3070, у якої завдяки більшій кількості CUDA ядер краща груба продуктивність. Але у випадку професійного використання за рахунок покращеної архітектури та нової генерації тензорних і RT ядер, фортуна буде на боці новинки. У порівнянні з минулим поколінням RTX 4060 Ti показує кращі результати у всіх тестах, де її середня перевага становить майже 23%. Тепер ігри. Оскільки RTX 4060 Ti в першу чергу розрахована на Quad HD, то саме з такої роздільної здатності ми розпочнемо цей розділ тестування. Можете вже зараз вподобати це відео та написати, як вам дана відеокарта та результати синтетики. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом, підписатися в Instagram і на Facebook за посиланнями в описі. У геройській Apex Legends за дуже високих налаштувань найкращі показники телеметрії у RTX 4070. Відразу за якою наша героїня з гіршими значеннями середніх та рідкісних подій на 17%, та дуже рідкісних на 2%. Таким чином, RTX 4060 Ti дещо випередила навіть RTX 3070, більше 1% по середніх, близько 3% по рідкісним та майже 6% по дуже рідкісним подіям. Умовне передостаннє місце нашого рейту займає RX 6700 XT з показниками близькими до старшого Ampere, які становлять 166 FPS в середньому та 137 і 127 FPS по лічильникам рідкісних і дуже рідкісних подій відповідно. Ну а аутсайдером в даному порівнянні стала RTX 3060 Ti, яка тепер поступається від 16 до 19% своїй наступниці.
Продовжуємо технологічним Cyberpunk 2077 на ультраналаштуваннях, без жодних маніпуляцій з зображенням, що дасть змогу порівняти грубу продуктивність відеокарт. Отож, як бачимо, очевидне лідерство на боці RTX 4070 з показниками кращими за новинку на близько 19% по середньому, більше 16% по рідкісним та майже 13% по дуже рідкісним подіям. Також RTX 4060 Ti не змогла побороти і RTX 3070, яка впоралась краще по всіх показниках, а саме майже на 13 та 14% по середньому та показнику рідкісних подій. RX 6700 XT в даному рейтингу знову буде на передостанньому місці з середнім FPS на рівні 57 та показниками рідкісних та дуже рідкісних подій на рівні 48 і 47 FPS відповідно. Відразу за нею RTX 3060 Ti, у якої на 1 FPS менше по середньому та на 2 FPS по решті лічильників, що при прямому порівнянні з актуальною 4060 Ti виливається у майже 7-9% різниці. Тепер давайте милуватися трасуванням променів у режимі Overdrive. А щоб не втрачати сильно в продуктивності, заручимось підтримкою збалансованого DLSS та FSR 2. Отож, очевидна лідерська позиція залишається за RTX 4070. Проте тепер за нею йде RTX 4060 Ti з меншим на 23% середнім FPS, а також по лічильниках рідкісних та дуже рідкісних подій на 25 та 26,5% відповідно. RTX 3070 малює від 8 до майже 10% менше кадрів, аніж 4060 Ti. Щодо решти відеокарт, ситуація доволі комічна, але очікувана. От дивіться. RTX 3060 Ti у порівнянні з наступницею рендерить на 36% менше в середньому, та 35% по рідкісних і аж 108% по дуже рідкісних подіях. Щодо комічності, 8 FPS в середньому та 6 FPS по решті показників на RX 6700 XT – це більше ніж 300% у відсотковому співвідношенні з RTX 4060 Ti. Нескінченне протистояння небес і пекла триває у Diablo 4, а приєднатися до нього зможемо на ультраналаштуваннях. RTX 4070 відірвалась від RTX 4060 Ti на більше ніж 25% по лічильниках середніх та рідкісних подій. Не вистачило новинці і до RTX 3070, більше 12% по шкалі середніх, близько 10% по рідкісним та більше 14% по дуже рідкісним подіям. Також гарно показала себе RX 6700 XT, у якої ідентичний середній FPS, але кращі показники рідкісних та дуже рідкісних подій на майже 4 та 20% відповідно. Тож RTX 4060 Ti змогла перевершити лише попередницю, і то не повністю, на 3% по показниках середніх та рідкісних подій. Але дуже рідкісні події на RTX 3060 Ti вище на 5 FPS. Досліджувати постійно мінливі ландшафти відкритого світу Мексики будемо у Forza Horizon 5 на екстремальних налаштуваннях. Грі подобається нова архітектура відеокарт Nvidia, тому RTX 4060 Ti займає уявне друге місце рейтингу одразу після 4070 із дещо нижчими показниками телеметрії на 16%, якщо точніше. RTX 3070 вправляється дещо гірше новинки, в середньому на 7% по показниках середніх та рідкісних подій, а також по дуже рідкісним подіям на 13%. RX 6700 XT в підсумку буде на рівні RTX 3060 Ti з відхиленням то в один, то в інший бік. А для наочності поколінь результати RTX 4060 Ti краще за попередницю на близько 15%. Побувати в царстві богів і чудовиськ півночі скандинавської God of War зможемо на чесних ультраналаштуваннях. RTX 4060 Ti випередила лише попередницю від 4 до 6%. Проте поступилася як 3070 на близько 10% по показниках середніх та рідкісних подій, так і 4070 на більше як 22% по середньому, 23% по рідкісним, а також майже 11% по дуже рідкісним подіям відповідно.
Окремої уваги варта RX 6700 XT, у якої чудові показники 1 та 0,1% лоу. Останні навіть вищі, ніж у RTX 4070. А тому гра на червоній карті працює краще і плавніше. Навчатися таємних мистецтв та стати чарівником можемо у Hogwarts Legacy на ультраналаштування. Тож, порівнюючи представників актуальної архітектури, бачимо, що RTX 4070 має найвищі показники середньої частоти та рідкісних подій на 20 та 15% відповідно. Не змогла 4060 Ti перемогти і 3070, котра показує на 14% більше FPS, та на 9 і 10% випереджає опонента по рідкісним і дуже рідкісним подіям. Щодо 3060 Ti, то у неї лічильник середньої частоти менший на 5% та рідкісних на 8%. А також 0,1% лоу найнижчий з усіх відеокарт та складає 19 FPS. RX 6700 XT показала себе належно і поступилась лише 1 FPS по лічильниках середніх та дуже рідкісних подій. Але по рідкісним випередила RTX 4060 Ti на 7 FPS. Тож, що маємо у підсумку? Цілком очікувано RTX 4070 показала більш ніж на 21% кращу продуктивність по середній частоті кадрів і лічильникам рідкісних подій. Крім того, як би можливо комусь не хотілося визнавати, новинці не вистачило потужності, щоб тягатись з RTX 3070. Як результат, мінус 4,5 та 3,5% по середнім та рідкісним подіям відповідно. Якщо ж ми забудемо на хвилинку погані результати RX 6700 XT по роботі з трасуванням променів у Cyberpunk 2077, то все не так страшно. На основі решти показників вона поступилась 4060 Ti лише по середньому FPS та лічильнику рідкісних подій – близько 4,5%. А от кого 4060 Ti змогла таки побороти, то це свою попередницю на близько 13% по середній частоті кадрів та рідкісним подіям, а також по дуже рідкісним на цілих 27%. Далі пропонуємо розглянути такий сценарій, коли ми все ж таки зупинили свій вибір на RTX 4060 Ti, а монітор у нас не рекомендований у роздільної здатності. Це цілком ймовірно, враховуючи апетити сучасних іграшок та ціни на відеокарти. Бігати в Apex Legends зможемо і в 4К з комфортними показниками, а саме 104 FPS по середнім, 86 по рідкісним та 84 по дуже рідкісним подіям. Таким чином, втрата від переходу з роздільної здатності Quad HD становитиме від 66 до 72%. При пониженні розширення до Full HD показники виростуть, але не так сильно. У відсотковому значенні матимемо фору в 15-18%. У Cyberpunk 2077 при переході у роздільну здатність Ultra HD без DLSS та генератору кадрів не обійтись. Або доведеться миритись із показниками телеметрії типу PlayStation 4 свого часу, тобто 26 FPS в середньому, та 1 та 0,1% лоу на рівні 20. З іншого боку, доволі помітно виростуть показники при переході у Full HD. Можливо, то стане актуальним із виходом Phantom Liberty. Отже, матимемо на 39% вище значення середнього FPS і плюс майже 36% по рідкісним та 31% по дуже рідкісним подіям. Diablo 4 залишається грабельним і в 4К, але основні показники моніторингу, зафіксовані у Quad HD, просядуть наполовину, а дуже рідкісні події на 20 FPS, що еквівалентно майже 70%. Перехід у Full HD підніме середній FPS майже до 200, а рідкісні події у 150 та дуже рідкісні у 105 FPS теж не заважатимуть. Це буде актуально для багатогерцових моніторів. God of War можна проходити і в 4К та без DLSS, але розраховувати на панські показники телеметрії не варто. А тому залучились збалансованим DLSS та отримали 66 кадрів на секунду в середньому та рідкісні і дуже рідкісні події на рівні 54 і 51 відповідно. В роздільній здатності Full HD матимемо на 20% кращі результати по всіх параметрах.
Отже, що у підсумку? RTX 4060 Ti чудово себе почуває у Quad HD, що й не дивно, враховуючи її позиціонування. Зрозуміло, що на Full HD особливо зупинятися немає сенсу. Тут отримуємо на 24-29% більше FPS. Однак нативне 4К для неї не під силу, що підтверджують втрати продуктивності до майже 89%. Благо, ситуацію можна врятувати за допомогою DLSS та генератору кадрів, які ціною якості зображення відрендерять навіть більше кадрів, аніж у роздільній здатності Quad HD, що ми побачили на прикладі Cyberpunk 2077. До речі, про DLSS 3.0 та його ексклюзивний генератор кадрів. Пропонуємо далі оцінити, наскільки це корисна фішка. Почнемо з Cyberpunk 2077 на ультраналаштуваннях з RT Overdrive Mode. Відеоряд на таких налаштуваннях шкандибає на обидві ноги та знаходиться на нехрабельному рівні. Виправити ситуацію спробує збалансований DLSS, який дозволить підняти показники продуктивності до більш прийнятних 34 FPS в середньому, з просадками до 27 по рідкісним подіям. Якщо ж вимкнути DLSS, але задіяти генератор кадрів, то підвищиться середня частота, проте картинка почне страшенно смикатись. Грати не вийде. А якщо ж задіяти DLSS та генератор кадрів у дуеті, на екрані з'являться показники дуже схожі на телеметрію здорової відеокарти. Фіксуємо середній FPS на рівні 53, а рідкісні та дуже рідкісні 38 та 25 кадрів на секунду відповідно. Враховуючи початково високі показники в Diablo 4, навіть на ультраналаштуваннях, їх все ж можна покращити. Якщо лише за допомогою якісного DLSS, отримаємо на 34% більше кадрів у середньому та плюс 21% за рідкісними та майже 10% за дуже рідкісними подіями. Лише генератор кадрів додасть системі близько 20% нових кадрів на секунду та майже на 30% покращить рідкісні події. Але дуже рідкісні події постраждають на цілих 10 FPS. А от в дуеті можемо розраховувати на значний приріст – більше 40% по середньому FPS і плюс 54% по рідкісним та 46% дуже рідкісним подіям. Якісний DLSS у Forza Horizon 5 майже не покращує продуктивність системи, лише близько 5% по основних показниках, а лічильник 0,1% лоу взагалі лишився ідентичним. Проте генератор кадрів окремо зміг вижати з відеокарти ще додаткових 25% кадрів на секунду, а також покращити на 18% показники рідкісних та більше ніж на 10% дуже рідкісних подій. При задіянні обох технологій відбувається щось дивне. Не суттєво піднявся середній FPS, однак значно просіли показники 1 та 0,1% лоу, більше ніж на 12 та 22%. У Hogwarts Legacy нагородою за використання якісного DLSS стануть суттєві покращення телеметрії. Отримаємо на 48% більше кадрів у середньому, плюс 39% рідкісних та майже 60% дуже рідкісних подій. Задіяний окремо генератор кадрів також творить дива та продукує на 45% більше FPS, покращує на 63% рідкісні та 81% дуже рідкісні події. Слухайте, але найкраще їх використовувати разом. Таким чином отримуємо на 89% ліпший середній FPS, а статистика рідкісних та дуже рідкісних подій зросте на 90% і майже 78%. Слідом за RTX 4070 хвиля хейту накрила і RTX 4060 Ti. В першу чергу через 8 ГБ відеобуфер, порізані лінії PCIe та завищені очікування, мабуть. Але чи можна сказати, що відеокарта погана? На основі проведеного тестування очевидно, що ні. Однак є така приказка: не у тому місці, не у той час. Так, зараз вона добре тягне ігри в обіцяному Quad HD, а де їй важко, можна заручитися DLSS з генератором кадрів. З іншого боку, наочних покращень не так і багато, а продуктивності з наявним відеобуфером замало на виріст. Однак, не все так однозначно.
Судіть самі, враховуючи помітну інфляцію у світі, $400 свого часу за RTX 3060 Ti – це не ті ж самі $400 за 4060 Ti сьогодні. Тому і реальні ціни зараз не зовсім і оверпрайс. До того ж, перехід на 5-нанометровий техпроцес та інші інженерні рішення дозволили помітно зменшити енергоспоживання і, як наслідок, температури та шум кулера. У підсумку, взагалі добре, що у такій ситуації карта показує в цілому кращі результати, ніж у попередниці. Не лише на папері, а й практично. Так, здебільшого це досягається за рахунок програмних фішок та пресловутої оптимізації, що таким чином дозволяє їй в окремих сценаріях наздоганяти RTX 3070. Але відеобуфер. Важко виправдати такий об'єм станом на сьогодні, не для бюджетної карти. Здається, його все ще достатньо для більшості ігор, але все ж є такі, де на ультрах буде дефіцит і доведеться зменшувати налаштування. А якщо ще й враховувати скорий реліз Starfield, то якось сумно стає на душі. А втім, реліз 16-гігабайтної версії у майбутньому, можливо, якось змінить ситуацію. Побачимо. Однак це вже буде окрема історія. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайку, якщо вам цікаві подібні відео. А щоб їх не пропустити, підписуйтесь та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!